Заплатять всі. Верховна Рада може змінити принцип оподаткування нерухомості. Зараз власники квартири і будинків платять за так звані зайві квадратні метри. Тепер же депутати пропонують нараховувати збори, виходячи не з площі приміщення, а з його вартості. За задумом авторів, багаті платитимуть більше, а незаможні менше. Але чи насправді так і буде? Про підводні течії такого підходу дізналася Ірина Розова. Платити лише за зайві квадратні метри. Во всьому світі недвіжимость облагається налогами в той или иной степени. Чи платити за всі? После внесения данных изменений под налогообложение попадают все. І це після внесення змін мало відбутися вже з 1 січня. Але поки що діє така норма. Платять податок лише власники великих апартаментів. А великими, на думку державників, є більше за 60 квадратів. Це про квартири, будинки за 120. Якщо ж у власності і те, і інше, площі сумуються. Загальна не має перевищувати 180 квадратних метрів. Він планувався як податок на розкіш, а отримали податок на хібари. У 2021-му максимальна ставка податку – 71 гривня за квадрат. Усе залежить від регіону, адже податок встановлює місцева влада. Його розмір не має перевищувати 1,5% від мінімальної зарплати. А іноді навіть може бути нульовим. Сума буде вказана вже в листі щастя від податкової. Він має прийти за місцем реєстрації і сплатити необхідно протягом 2 місяців. Важный момент, что если налоговая инспекция этого не сделала, такой гражданин будет освобожден от ответственности за неуплату такого налога. То есть местная налоговая, местные органы власти должны озаботиться тем, чтобы гражданин узнал свою цифру и, если он с ней согласен, оплатил ее. Усе так, але не зовсім. Якщо торік податкове повідомлення не надійшло, це не означає, що сплачувати обов'язковий збір не доведеться. Цілком можливо, що цього літа платіжка буде з подвійною сумою. Адже законодавство дозволяє нараховувати податок одразу за кілька років, та не більше як за 3. Вам не можуть насчитати в цьому році налог за 2017 рік, але вам можуть насчитати за 2019, за 2020 і так далі. Тобто за 3 роки в глибину. А тепер про зміни. Наприкінці 2020-го нардепи запропонували нову модель нарахування податку на нерухомість. За основу взяли не зайві квадратні метри, а оціночну вартість житла. 0,1-0,2% там, ну, ще це обговорюється, да? Від вартості об'єкту нерухомості. Але хто буде її оцінювати? Давайте розуміти, що ті методи оцінювання, що існують зараз, електронні модулі, програми і так далі, вони не є досконалими. Квартира в одному районі і квартира в центральній частині міста, вона має совершенно різні стоїмості. Ну, як це може повлияти на доход тих граждан, які владіють цією квартирою і проживають в цій квартирі? До речі, вплине такий податок і на оренду житла, кажуть фахівці. Є багато людей, які приобретали недвіжимость з целью її здачі в оренду. Тепер, помимо того, що вони там платили налоги від отримання прибилі від оренди, вони тепер ще почнуть платити некий налог, який, в принципі, вони до цього могли не платити. І хоча, на думку спеціалістів, оподаткування за метражем на сьогодні значно кращий варіант для України, є всі шанси, що новий законопроект таки ухвалять. А далі все залежатиме від того, хто і за яким принципом оцінюватиме нерухомість. Ірина Розова, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал «Інтер».